Хто це? Такий у тебе шопінг із Джуді. В Коннектикуті. Що ти тут робиш? Я побачив тебе раптом. Із машини. Ага. Зовсім випадково. Справді? Як незручно, незручно, правда? Незручно? Ти спиш з ним місяцями. Чи не так? Ми збирались тобі сказати. Коли б ми переїхали до Лондона? Ні. Твоя мрія. Переїхати до Лондона. Просто так сталося, Теде. Ми опирались цьому. Не сумніваюся, що опиралися. У кожному номері, на кожному ліжку, на задньому сидінні. Це зовсім не про секс. Завжди йдеться про секс. Уся справа в сексі. Вся економіка побудована на сексі. Я не можу сваритися з тобою просто на вулиці. З моїм найкращим другом. Як банально. Я не можу повірити. Не треба бути занадто суворим з Ларі. Він обожнює тебе. Я знаю. Він користується моїм кремом і моєю дружиною.